коли ніхто його не чіпав. І зараз контратака. Феррарі. Джурасик. Буде зараз удар від Фабіано. Карлсон. Подача! Подача! Пальма! І м'яч в сітці воріт. Це просто щось неймовірне. Невін Джурасик забиває м'яч. Перший вихід в атаку. Серйозний вихід в атаку. М'яч в сітці воріт київського Динамо. Ну і що тут скажеш? Втратили м'яч. Пішла контратака. Бачите, віддає зараз. Бачите, стріляв, свідомо стріляв, мабуть, Карлсон. Тимчик грав зараз з Джурасиком, тому що він повинен був звужуватися в цій ситуації, грати по футболісту, який ближче до воріт. І 0-1 для Динамо. 0-1 для Динамо і загалом 0-2. Перше динамівців треба забивати двічі, для того, щоб хоча б вирівняти ситуацію на футбольному полі. По протистоянні цих команд. Джурасик.